Особливо хочеться відзначити це Андрія Бурденюка, який здобув і став абсолютним чемпіоном, здобув 3 золота в категорії 100 кілограм. Це дівчата, наші чемпіонки світу, Лучич Флора, Анна Бажинар, всі знають, і Юрій Черкалюк здобув 1-е місце, Роман Скидан. Тобто ті наші спортсмени, які приймали участь в чемпіонаті світу і Європи в цьому році, вони ще раз підтвердили свій статус і відібралися вже на наступний рік теж збірну команду.